Доброго дня, шановні колеги. Я рада вітати вас від Асоціації стоматологів України, від стоматологічної спільноти у цій залі. Вже вчетверте ми збираємось ось в такому форматі зі стоматологами двічі, з лікарями сімейної практики. Це моя друга лекція. Якщо можна, першу, чи починаємо з цієї лекції? Давайте я цієї лекції, а потім ще у мене щодо освіти та лекція, яка мала бути в першій половині. І так, захворювання слизової оболонки порожнини рота. В практиці сімейного лікаря дуже часте звернення є як від дітей, як від дорослих, коли є ті чи інші стоматити. Сьогодні стоматит – це дуже узагальнена назва різної етіології. Декілька слів я дам по вірусним ураженням, по кандидозним ураженням, яким чином проводити диференціальну діагностику. Ось на цьому слайді ви бачите, що прояви в порожненні рота можуть бути як і від таких інфекційних захворювань, як кір, і інших, те, що ми вивчали в курсі інфекційних хвороб, так і від вірусу простого герпеса. І тим чи іншим вірусом може інфікуватись пацієнт, починаючи там з 2-3-річного віку, і в подальшому мати ту чи іншу хворобу, яка виникає і в порожнині рота. Декілька слів хотілося би сказати про типи вірусів, які мають можливість і давати прояви, клінічні прояви в порожнині рота. Має нагоду вийти довідник, навчальний довідник «Фармакотерапія, клінічна фармакологія та фармакотерапія в стоматології», де відображено саме ті пункти, які я буду пропонувати до вашої уваги. Але разом з тим хотілося б наголосити на найбільш зустрічаємі чинники, які дають зміни в порожнині рота і загального стану. Це герпевірусна інфекція та її клінічні прояви. От ви знаєте, нічого особистого, я тільки хотіла над цією прозіркою підтвердити те, наскільки все ж таки мудра система є сімейного лікаря. От подивіться на цю прозірку. Тут є два варіанти клінічних проявів герпевірусної інфекції. Первинне інфікування і реактивація цього вірусу у дорослих. Якщо ви сімейний лікар, то ви можете чітко віддиференціювати, яка саме інфекція. Якщо мама страждає на герпевірусну інфекцію, періодично у неї є лабіальний вірус, і вона має дитину, звичайно, вірогідність інфікування буде дуже велика. І тоді у дитини буде у нас гінгівостоматит чи інша якась герпевірусна інфекція. І тому навіть у відповідності до цієї прозірки ви бачите, наскільки важливість. Але коли у людини є вже герпевірусна інфекція, в 3 роки дитина захворіла, вона прийняла цей вірус і йде реактивація у дорослих, то потім також буде проявлятись та чи інша хвороба, але разом з тим вже можемо мати свої клінічні наслідки. Якщо ми кажемо про герпевірусні ураження і клінічні прояви, то у дитини, це коли вона вперше зустрічається з цією вірусною інфекцією, будуть наступні прояви. І зміни температури, і висипи в порожнині рота. І ось такі можуть бути зміни на тканинах пародонта і навколо ротика дитини. І в залежності від того, наскільки є імунна відповідь, наскільки ступінь ураження, ми виділяємо легку форму, середньої тяжкості і тяжку. І в залежності від цього можуть бути зміни і загальні, і в порожнині рота. У відповідності до того, перебіг клінічні ознаки герпетичного ураження будуть змінюватись. Спочатку будуть пухирці, потім вже будуть ці пухирці розриватись і формуватись ерозія. Але разом з тим, основною клінічною ознакою цієї проблеми є те, що дитина не може вживати їжу. Якщо дитина не вживає їжу, не вживає достатньої кількості води, це тільки погіршують перебіг захворювання. І вже на етапі утворення кірок вже йде процес загоєння. Якщо
людина інфікувалась у молодому, у трьохрічному віці, а вже пізніше вона має рецидивуючий герпес порожнини рота чи герпес лябіаліс. Ці рецидиви можуть зустрічатися 1-2 рази на рік, а можуть і частіше. І в залежності від цього ми виділяємо середньо тяжку і середньої тяжкості. Гіперемія, набряк можуть спостерігатись в порожнині рота. І лікар сімейної практики, і лікар-стоматолог мають надавати відповідну допомогу. Лабіальний герпес, ну, здається, що це дійсно таке дуже поширене захворювання і зустрічається майже у кожної людини. Але разом з тим, той продромальний період, погіршення загального стану і прояви, все ж таки ціль має необхідність до лікування. І тому ось навіть на цьому прикладі, яким чином відбувається інфікування вірусної і в наступному реактивація цього вірусу і клінічними проявами, наскільки важлива сьогодні спеціальність сімейного лікаря. Яким чином сьогодні ми рекомендуємо, і це буде відображено в навчальному посібнику зі стоматології, лікування герпевірусної інфекції. Переважна більшість з вас знайомі з цією схемою, і тому ми маємо впливати на загальний режим. Це і дієтотерапія, це і більше вживання води. Але разом з тим, етіотропне лікування сьогодні у відповідності до міжнародних протоколів, а ми використовували самі міжнародні протоколи, коли ставили цю схему, призначається у імунно-скомпрометованих хворих загальна терапія. У пацієнтів, які не імунно-скомпрометовані, ви можете призначати місцеву терапію, ацикловір крем, і це дасть на першому етапі найкращі результати. Коли вже є стадія утворення ерозії і кірок, вже менш ефективна ця терапія. І системна противірусна терапія призначається виключно імунокомпрометованим, скомпрометованим хворим. І пацієнти, які мають супутні важкі захворювання. Також призначається патогенетичне лікування. Патогенетичне лікування спрямоване на застосування посилення імунної відповіді організму на втручання цієї інфекції. Ми призначаємо такий препарат, як імудон. Це препарат, який посилює захисну реакцію. Препарати віферон, мазь і засоби, які регулюють імунну відповідь. Це препарати леферона. Особливе значення ми приділяємо місцевому лікуванню, симптоматичному лікуванню. Це можливо і для зняття больових відчуттів ацетилсаліцилова кислота, і контроль утворення. В порожнині рота постійно є мікроорганізми. Під час захворювання неможливо провести гігієнічні засоби в повною мірою. І тому дуже великий шанс при внесення мікробної флори і погіршення тяжкості перебігу за рахунок приєднання мікрофлори порожнини рота і неадекватної гігієни. Тому хлоргексидин для ополіскування має бути, перекис водню має бути. І для знеболення і протизапальної реакції ми призначаємо холісал. Цей препарат призначається як для дорослих, так призначається і для дітей. Препарат має ацетилсаліцилову кислоту і цитилцитолконія хлорід. Перше враження у пацієнта після застосування трошки посилюється печія. Не звертайте на це увагу. Можу привести навіть приклад, коли ситуація. Я в Києві, у мене на дачі родичі, і дитина захворіла півтора рочку, захворіла, і я маю дистанційно, не бачачи дитини, не знаючи ситуацію, консультувати. Але дитина відмовляється від їжі.
В аптеці був тільки-но холісал. Обробка холісалом, дитина вже стала їсти через 2 години, у дитини зменшилась температура. За рахунок чого? За рахунок зменшення болівих відчуттів і за рахунок зменшення запальних процесів. Але ще є один момент, це талконія хлорид має противірусну дію. І сьогодні, наприклад, коли я як пародонтолог приймаю пацієнтів і після стоматологічного втручання і до вас приходили пацієнти, які скаржились. Ви знаєте, от то був у лікаря, він там щось мені робив у роті, а потім у мене ота афта вискочила. То реактивація вірусної інфекції, нічого не внесено. І коли я провожу пародонтологічне лікування, у мене відбувається травмування слизової оболонки тканин пародонта. І у пацієнтів, які мають супутню вірусну патологію, дуже сильно виражені больові відчуття. І це талконіохлорид, він зменшує вірусне навантаження. І коли ви наносите мазьову основу на тканини в порожненні рота, вона змивається слинею. Тут є адгезивна основа, яка прикріплюється. І тому на сьогоднішній день антибактеріальна, протигрібкова і противірусна дія холісалу допоможе. І дуже приємно, що в кожній аптеці, навіть у селі, там цей холісал був серед до тієї кількості, що я там наговорила по застосуванню, через 3-5 хвилин усуває біль. Але попереджую, перше враження, що посилюється печія, і дитина може, наприклад, плакати. Але разом з тим потім дійсно зменшується явище запалення. За 5 днів усуває повністю неприємні відчуття. На пальчик, на чистий палець, змащуєте після індивідуальної гігієни уражену ділянку і дійсно допомагає. В більш пізніх стадіях у людей старших вікових груп вірусна інфекція може спричинювати отакі зміни не в порожненні рота. Фактично, вони не непокоїть пацієнти за виключенням значної печії і дискомфортно. Це червоний плескатий лишай. Червоний плескатий лишай є і на шкірі, і є в порожненні рота. Це також, згідно даних, є прояви вірусної інфекції, а саме вірус папіломовірус. Може бути червоний плескатий лишай ініційован, коли в порожненні рота встановлені нові протези. І електричний струм, який виникає в ротовій порожнині, стимулює на фоні вірусного інфікування, стимулює утворення цієї патології порожнині рота. Якщо буде отака ситуація, як в даному випадку, ви вже можете призначати той же холісал, ті же ополіскувачі, щоб стадія ерозії перейшла в те, що було показано в первинному слайді, в стадію гіперкератозу. І розвиток червоного плескатого лишаю. Що ви маєте сказати? Після того, як буде зменшено навантаження, больові відчуття, необхідно пройти професійну гігієну. І вам раджу, і сама це роблю, ви маєте кожні 3 місяці проходити професійну гігієну. Сьогодні має бути відповідальне ставлення ваше до вашого здоров'я і відповідальне ставлення ваших пацієнтів. Лейкоплакія слизової оболонки – це чинник ризику онкологічних захворювань. Ви знаєте, що на сьогоднішній день дуже важливою ситуацією є з онкозахворюваннями і в тому числі порожнини рота. Якщо, як на першій прозвірці, тут ще можна спостерігати, тут кератопластики ми призначаємо. А якщо от така ситуація, то це вже має диспансерне спостереження, тому що дуже високий ризик розвитку раку язика. І сьогодні це, на жаль, дуже поширене захворювання. Є вирокозна лейкоплакія, ви бачите тут травмування. Як віддиференціювати от так для вас? Якщо гіперкератоз ближче в ретромолярних, то це, скорше за все, червоний плескатий лишай. І особливості гіперкератотичного малюнку, як мережево. Якщо біля кутика рота на слизові, то це, скорше за все, лейкоплакія. І тому от така диференціальна діагностика. Кератопластики, аби не було запалення. І кожні 3 місяці проходити професійну гігієну порожнини рота. От подивіться, лейкоплакія, вирокозні форми. Така форма буде у хворого
на снід, тому дуже пильна увага, тому що через певний період часу може бути озлокочисління. Кандидоз порожнини рота – це друге захворювання, яке дуже часто зустрічається серед пацієнтів порожнини рота. І стоматити можуть бути обумовлені саме цією проблемою. Це вже інший чинник. На сьогоднішній день, враховуючи те, що і українці, і взагалі люди більш частіше відвідують ті чи інші міста, регіони, зараження може бути не тільки Candida albicans. Сьогодні кількість грибів, які оточують нас, така кількість, що більше, ніж людей на нашій кулі. Найчастіше, звичайно, ми зустрічаємося з Candida albicans. Але разом з тим, подивіться, дуже часто відбувається після лікування верхніх молярів, є проблеми з гайморовими пазухами. Ми призначаємо антибіотик, але там є грибкова флора. І потім такий чорний творожистий стан в гайморовій пазусі. За счет чого? За счет аспергільозу. Тут також є аспергільоз, бачите? Також може бути ураження гайморових пазух після стоматологічного лікування. Будьте уважні, тому що призначення антибіотикотерапії тільки погіршить. Які чинники ризику? І ці чинники ризику маєте враховувати ви на повсякденному прийомі. Це похилий вік, дитячий вік, вагітність. Це все є фізіологічними чинниками. Ендокринні захворювання, цукровий діабет. Хотілося би звернути вашу увагу призначення. Найбільш часте призначення, яке робить лікар сімейної практики, це препарати для зниження артеріального тиску. Саме ці препарати для лікування кардіоваскулярної патології, саме ці препарати визивають сухість порожнини рота. І на фоні такої сухості порожнини рота, звичайно, починає превалювати Candida albicans і може ускладнюватись це кандидозом. Системні захворювання, синдром Шегрена – це дуже така відповідальна місія. Місцеві – це на те, що звертають певною мірою стоматологи, і порушення салівації, і мікрофлора. Тому, знову ж таки, повторюю, що мають бути регулярні огляди у лікаря-спеціаліста. Мені дуже імпонує саме ця класифікація, і вона чітко лягає в схему лікування для сімейного лікаря. Є первинні кандидози, коли це обумовлено тими чинниками, є вторинні на фоні супутньої патології. І тут ви спеціалісти, які чітко можуть вказати на це. Серед первинного кандидозу – гострий, хронічний, псевдомембранозний еритематозний кандидо, асоційовані стоматити, ангулярні хеліти і первинний кератоз, ускладнений грибковою інфекцією. Ось подивіться, хронічний кандидоз порожнини рота, псевдомембранозний, ерематозний, гіпертрофічний. Коли ви бачите, що в порожнині рота, от на язиці, бачите, такий білий нальот, який дуже щільний і недостатньо гарно знімається. Це прояви гіперпластичного кандидозу. На сьогоднішній день, звичайно, я можу сказати, що тут є і проблеми з індивідуальною гігієною. Можете не відповідати мені, але яка кількість сьогодні з вас, сьогодні, коли йшли на конференцію, наприклад, почистили язик? Сьогодні немає у нас... Трошки щось там зробили зубною щіткою в порожнині рота, але гігієна недостатня. І тут, щоб упоратись, в першу чергу треба зібрати цей наліт, і відповідна гігієна має бути. Ангулярний хеліт. За счет зниження прикусу, коли ми втрачаємо моляри, у нас зменшується нижня третина обличчя, і на фоні такому є проблеми з кутиками рота. Це кандидо-асоційований ангулярний хеліт. Але може це бути і у дітей, і ви бачите, явище алергічної реакції також присутні. Але частіше ромбоподібний глосит, атрофічний глосит. А знову ж таки, ви бачите ці зміни в порожнині рота. Які критерії діагностики кандидозу слизової оболонки? Білий наліт або дифузна еритема. Це також може бути. Результат мікробіологічних досліджень, наявність міцелію в мазках, наявність гіфів у біопсійному матеріалі – все це те, що дає нам підстави стверджувати і
звичайно, добре зібраний анамнез. І знову ж таки, акцентую увагу на важливу роль сімейного лікаря в цьому питанні. Які сьогодні є схеми лікування, і я сподіваюся, що вже в наступному році з 1 січня буде цей довідник «Клінічна фармакологія та фармакотерапія». Знаєте, я більш ніж 10 років працювала в фармкомітеті, і моє перше враження, коли я туди прийшла, були наступні. Якщо у вас болить голова, і ви прийшли до аптеки, там такими великими літерами написано «таблетки від головної болі», ніколи їх не приймайте. Запитайте свого лікаря. Наскільки сьогодні дійсно важливе консультування? Тому ваша роль, безперечно, в цьому лікуванні є основною. І хлоргексидин, наприклад, для симптоматичного лікування, знову ж таки, є дуже важливим моментом для зменшення мікробного навантаження. Для лікування протезного стоматиту ми застосовуємо Орасепт, той препарат, який дає і анальгезуючі, і антибактеріально, і протикандидозну дію, і пом'якшувальна дія також присутня для цього. Дуже часто у людей старших вікових груп, знову ж таки, без вас це діагноз стоматологи лікувати не можуть. Ми можемо лише трошки полегшити стан. Коли от такі плями появляються в порожненні рота. Впевнена, що дуже багато і ваших знайомих страждають. Це хронічний рецидивуючий афтозний стоматит. Він не передається як інфекція. Тут немає нічого. Але от така афта, яка з'являється в порожненні рота, вона дуже болюча. І протягом тижня болить настільки, що пацієнт не може приймати їжу. Хронічний афтозний рецидивуючий стоматит – це чітка вказівка на те, що є проблеми з шлунково-кишковим трактом. Тому тут знову ж таки симбіоз між стоматологом і лікарем сімейної практики є в наявності. Без лікаря сімейної практики ми цю патологію не справимось. І нам необхідно. Які пропозиції? Нам необхідно створювати спільні протоколи ведення з пацієнтів. Це не означає, що стоматологи заберуть і будуть лікувати. Ні, без вас переважна більшість захворювань не може бути вилікувана. Але разом з тим ми маємо розуміти, що лікує стоматолог, що лікує сімейний лікар і яким чином сімейний лікар допомагає в лікуванні стоматологу, а яким чином стоматолог доповнює те лікування, яке проводить лікар сімейної практики. Проведення таких сумісних конференцій, я дуже вдячна Ларисі Федорівні, організаторам сьогоднішнього заходу, за запрошення, тому що це дуже важлива місія. Не знаю, все ж таки скажу я так чи ні, підтвердити ви мої слова чи ні, але стоматологія вам викладалась дуже погано. На жаль, і тому я можу навіть пояснити, чому така, знаєте, зневага інколи буває у лікарів загальної практики до стоматологів. Тому що у відповідності до педагогічного навантаження найкращих фахівців давали на стоматологів. А коли ви приходили на кафедри стоматологічні, вам давали тих, хто нічого там вже так і в той стоматології. Але насамперед стоматолог по зубах я сьогодні чітко можу сказати – де, в якому регіоні живе дитина. По зубах я можу сказати, які у неї є проблеми. По зубах я можу сказати, що буде у цієї людини. Сьогодні, якщо ви знаєте проблеми порожнини рота, ви можете прочитати усю патологію. Колись моя аспірантка кличе мене, я дивлюсь порожнення рота, знаєте, ж часу ж нема, там що контрацептиви приймаєте? Обидві на мене дивляться, а чого ви взяли? Так, дійсно. Тому що там є певні зміни в порожненні рота на тлі контрацептивів. Ніфідіпін асоційовані розростання ясен. Це все те, що ми маємо співпрацювати разом. І співпраця лікаря сімейної практики, стоматолога в наданні первинної медико-санітарної допомоги. Так, у ваших протоколів є, що ви маєте право надавати, наприклад, видаляти зуб. Але для того, щоб ми видаляли зуб, нас вчили на це 5 років. Дуже складно. Коли буде все добре, то буде все добре, а якщо буде ускладнення. І тому, звісно, ми маємо більш тісно співпрацювати разом. Дякую за увагу. Це електронна адреса і адреса моєї клініки.